Доброго дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. Тепла зима та холодна весна. Яким же буде літо цього року? Про примхи природи будемо дізнаватись від народного синоптика Олександра Морозова. Дуже рада бачити вас сьогодні в нашій студії. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, яким же буде літо? І всі вже чекають, не дочекаються. Що ж буде цього року? Знаєте, одне слово – холодне. Холодне буде? Холодне. Но июль довольно теплый, так что, в принципе, мы можем теплом насладиться. А так, ну, год холодный, он идет по Сатурну. Вообще-то такие годы бывают раз в 28 лет. Угу. Так что, но чем, допустим, интересен, допустим, вот смотрите, вроде весна была без дождей и так далее, а вот май, июнь с дождями. І дождей должно бути, ну, извините мене, чуть ли не двойна норма. Угу. Це так завжди. Кожні 28 років дуже багато опадів. Ну, у нас перетяжка, може, то в апрелі, то май, то июнь. Ну, в принципі, от в ці три місяці. Угу. Взагалі кажуть, що клімат потихеньку починає змінюватись. Чи це правда і з чим це може бути пов'язано? Ну, ви знаєте, я взагалі з цим не согласен. Не погоджуєтесь? Чому? Ну, вы понимаете, есть, допустим, проработка еще, допустим, по-видимому, нашего казачества. Потом появился Брюс, откуда-то взялись материалы, в принципе, после Полтавской битвы. Ну, случайно. Угу. Ну, и, в принципе, была разработана, конечно, ну, вот, если брать Рождество Христово, там должна быть семиконечная звезда. То есть каждый год имеет свое название от семи планет. Но единственное, что там своя методика перехода там и так далее. Ну, по крайней мере, каждый год имеет свое, допустим, силу. Вот если этот год холодный, прошлый год был теплый, богатый. Угу. Следующий год будет, вы знаете, довольно теплим, но з какими-то причудами, но довольно теплим. Це ви починаєте слідкувати вже за тим, що відбувається кожного року, і згідно з вашими показниками, ви записуєте, так? Ви можете сказати, що буде наступного року, в той самий період. Чи ви, як відбуваються ваші прогнози? Ви знаєте, я би так сказав, що, допустим, записувати це все, ну, можна. В принципі, є метеостанції, на яких все записується. Так. І, в принципі, можна на них ссилатися. Но самое главное то, что, допустим, вот эти все наработки, допустим, есть соратник был Петра I, который, получается, это опубликовал на 200 лет по году там, и так далее. В принципе, я эти материалы, ну, как-то собрал. Угу. Как-то собрал, как-то сложил, как-то расшифровал. Ну, по крайней мере, не я только один таким занимался, но... У других, допустим, синоптиков оно немножко по-другому. Я не считаю, что у меня сложная система. Хотя я от авторов, которые были в старые времена, я не отошел. Единственное, что более усугубил и привязал к сегодняшним дням, к сегодняшним наработкам, к сегодняшним то, что общество, оно же не стоит на месте. А, допустим, как спрогнозировать, допустим, на сегодняшний день? Как это все сделать, как это упростить там, и так далее? Хоча без цих старих наработок, ну, я вважаю, що не вийде. І що, за ці 200 років от ви зібрали матеріали, так? Чи зараз така ж погода, як там була прописана? Я вважаю, практично, ну, у мене є матеріал, який прийшлося мені зібрати за 1000 років. За 1000 років це, виходить, сказати, що я їх це зробив? Ні. В Санкт-Петербурге була разработана, они где-то лет 15 это делали по всем, как говорится, старым записям там и так далее, и сложили более погоде. Ну, они там и в производственном смысле, и как правительство менялось и так далее. Ну, я в основном взял только результаты по погоде. Угу. И, в принципе, ну, сходство, ну, настолько достоверно, понимаете, я считаю, что мы вообще сейчас в идеальной погоде живем. Потому что в те времена, если за 1000 лет взять, было снижение то, что, допустим, целое лето вообще с морозами было.
Понимаете, так що ми в ідеальному состоянии. Ну, це мається на увазі наша широта, так? Тобто да, це да, якраз да. Клімат той, який відповідає нашій місцевості. Якщо так спрогнозувати за 5 років, чи можете ви сказати, чого нам чекати, на що очікувати? Ну, якщо брати, що очікувати, то этот год самый такой холодный, самый тяжелый. Все следующие, ну, уже мягче будут намного. Угу. Это я вам однозначно говорю, так что... Так, як звичний, так, буде для нас звична да, погода, да. За звичним графіком, як завжди. А от справді ніколи такого не було раніше, щоб, наприклад, у квітні випав сніг. Але ж ми пам'ятаємо, там, що це було да. якраз так випадково, але це трапляється. Або дуже сильні холоди. І раніше такого не було. Що можна сказати, от, чому так відбувається в природі? Ви розумієте, взагалі-то... Есть четкие даты. Ну, допустим, у нас 5-9 мая. Вот снижение температуры. Оно каждый год происходит. Допустим, к 25-му, вот сегодня день, тоже он определяющий. Но за счет чего определяющий? Есть такое понятие, понимаете, есть планеты, которые мы можем наблюдать более-менее. И есть дальние звезды, которые составляют нам знаки зодиака. Так вот, получается, в этих знаках зодиака есть конкретные звезды. И вот если Солнце проходит по этим конкретным звездам, с этого строится вообще народный календарь. Тобто астрологічний такий. Да, він да, більше мотивується саме так. А якщо, наприклад, ми можемо дивитись на те, як літають пташки, наприклад, як поводять себе тварини, чи з'являються нові види, наприклад, на цій території, то чи можна сказати, що, наприклад, де потеплішання, чи навпаки буде похолодання? Ви розумієте, допустимо, насчет прогнозу, ну, взагалі є правило трьох указаний, Ну, самое первое, знаете, откуда ветер дует? Самое первое. С юга принесет тепло, так. С севера холод, угу. С востока стабильную погоду и с запада принесет, считайте, дожди. Угу. Ну, вот первое. А потом в это время, получается, мы должны наблюдать за Луной. Луна какая? Восходящая, нисходящая. То есть новая, старая. Угу. Понимаете, это второе. Ну и дальше, получается, приметы, как солнышко взошло, как зашло. То есть вот эти... А небо? Ну, взагалі, кажуть, червоне небо, це вже до морозів, навіть якщо це взимка. Вопрос небо мы должны рассматривать восход, заход солнца. Ну вот, угу. На склоне. Получается, мы как раз берем то, что в перспективе, допустим, на день, в перспективе на следующий день. Вот это мы за счет перед закатом угу. И по восходу. Допустим, даже вот элементарно, вот мы летом, погода, понимаете, солнышко, вот оно взошло и красиво, и вот оно, понимаете, как через, допустим, влагу проходит, оно немножко играет такое. Вот это уже на дождь. Так, мы должны понимать, відчувати природу. Да, нечистое солнышко, оно как... Ну, грає через влагу. Пане Олександре, ну, ви написали, видали книгу, я зараз покажу, як вона виглядає. Так? Ця книга, ось так вона виглядає, «Народний синоптик». І це цією книгою керуються фермери, так, щоб знати, коли сіяти яку культуру і який врожай можна потім зібрати. Це в 2015 році була видана ця книга. Мені було в 2005, це вже переіздано в 2015. Угу. Ну, планую, може, я ще успію переіздати. Ви будете тільки видавати, чи ще, можливо, нові матеріали додадуться? Обов'язково, доповнювати придеться. Що додаєте до нових матеріалів? Ну, до нових матеріалів, розумієте, от сьогодні виникає вопрос у фермерів там, і так далі. Да, я тут розказую о почві, розказую о влагі, розказую о перспективах, о сроках посіву і так далі. Ну, а зараз вже більш інструментарій, щоб, ну, розумієте, як... Прибор мы взяли, померили, допустим, температуру, по ней влагу определили, по ней все оперативно, в поле и так далее. И развитие. У нас разные есть сельхозмашины, разные все есть. Но в то же время надо всегда смотреть, а какой результат получился. И никогда уже, допустим, в коморе.
А по ходу, получается, мы должны наблюдать это все, уже более-менее понимать, есть ли влага в почве, потому что это самый определяющий фактор влага. И вот в этом году, понимаете, даже такой пример, что все время от влаги, влаги, дождей нету и так далее. Да не в том дело. Есть понятие, как работать с почвой для того, чтобы там влага, пусть немного, но накопилась с воздуха. А уже раз тут дожди пришли, вроде бы и лишние. Ну, лишнего не бывает. Ну, а самое главное, допустим, по приметам, там есть одно такое, не жди от лета, там, допустим, урожая там, и так далее, но жди тепла. Ну, від літа завжди ми хочемо чекати тепла, звісно, хочеться вже відпочити, може хтось захоче поїхати до моря. Ну, без влаги. Пане Олександре, зараз справді дуже багато різних технічних засобів, які і так визначають погоду. Але ж такі знання народні, вони теж нам необхідні. Як ви думаєте, чи завжди отак справджуються ваші прогнози частіше, ніж те, що ми можемо побачити з супутника? Ви розумієте, здесь очень сложный подход, допустим, то, что мы меряем каждый день, допустим, по факту, допустим, на метеостанциях, это все идеально, конечно, как говорится, архив накапливаем, но мы им не пользуемся. Вот что самое страшное. Понимаете, ну, як не користуємось? Вийшов фермер в поле, ввімкнув телефон, подивився, яка погода очікує сьогодні, чи буде дощ, наприклад. А подивився, дощ повинен бути, а його немає. Ви розумієте, в цій книжці є таке поняття технології, які ми, виходить, фермер має починати з Нового року. То есть, получается, прогнозировать. А прогнозируем мы, получается, с Нового года. Есть 28 декабря. Понимаете? И потом 12 дней. 12 дней, которые вполне могут сказать, какая будет погода 12 месяцев. А, ось так. З 28-го числа ми можемо дивитись. Оці 12 днів нам дадуть, ну, 100%-ково? Чи приблизно? Ні, ну вже ми розуміємо ход. Понимаете, работник сельского хозяйства не должен, допустим, включив комп'ютер і зразу знає. Ну, а сеялку йому треба раніше приготувати. Так, звичайно. А семена треба раніше приготувати. А спланувати треба раніше. Звичайно. І ніхто не дасть йому такий прогноз. Ніхто не дасть. Насправді, так. В лучшому випадку на неділю. А це на цілий рік він буде знати за результатами тих 12 днів. 12 днів. І, виходить, є саме перша така, знаєте, сказка, яку ми всі знаємо, але в той же час ми ж як-то і дитину повинні вчити, і самі вчитися. Це курочка ряба. Самая простая, но в ней сказано, считайте, о зимнем солнцестоянии, о летнем, весеннем и так далее. Понимаете? Все сказано. И в то же время 12 месяцев сказка. В ней тоже все сказано. Понимаете? То есть мы принципиально подготовлены к этому, к этим событиям. Но единственное, что надо читать. Читать и немножко переваривать. Отклонения, понимаете, да, они существуют каждый год, да, они свое навязывают, но, в принципе, без вот этих подходов нельзя. Ну, це можна називати основним підходом, так? Оці 12 днів, вони є визначальними на цілий рік. Ви знаєте, я це називаю хліборобська школа. І, в принципі, вона починається з отих дітей маленьких в школі і так далі. І, в принципі, тоді чоловік більш-менш підготовлений полевым. И есть такой самый главный праздник. Это Старый Новый Год. Понимаете, я вообще перед ним преклоняюсь и считаю, что и молодежь должна преклоняться. И все, допустим, вот это посевание, это самое серьезное. Почему? Потому что, вы понимаете, ну человек вот с 28 декабря уже думает, уже планирует и так далее. А по большому счету приходит помощь, что пришли эти хлопцы, красивые песни пропели там, и так далее. И по большому счету человек может подкорректировать, понимаете, уже допустим, по шаманству этих, кто пришел к нему. Он должен, конечно, перед ними преклониться, как говорится, дать им тоже взятку и так далее. Но, в принципе, это уже
перерешение, понимаете, корректировка и так далее, по которой вполне можно жить и выходить на весну. Так, а что Старый Новый Рик, что он нам покажет? Він Старый Новый Рик, получается, есть песня, с которой пришли эти молодые люди. Ні, я розумію. А я тепер питаю конкретно з приводу погоди. От, наприклад, на Старий Новий Рік сонце. Там, понимаете, сонячно, але холодно, наприклад. Ви понимаете, есть человек и есть природа. Так. И по большому счету человек с какой-то программой идет. Угу. Не на уничтожение, а на то, чтобы получить урожай. Щоб у нього все вийшло. А ці хлопці прийшли і проспівали. Тобто ви ось так ставитесь. Ну, це, звісно, я думаю, що трошки є доля гумору того всього, так? Ні, але гумор, розумієте? Є таке поняття, ми можемо заболтати неприємності. Нічого собі. Тобто от цими піснями, от цими підходами і так далі. Да, розуміє, що буде, але в той же час ми повинні, допустим, з допомогою якогось шаманізму переходити на другий. Ну, пане Олександре, я думаю, що цікава, звісно, ваша теорія. Книгу ви написали, що будете перевидавати. Якого року плануєте? Цього чи наступного? Ой, чи коли? Копійки зібрати треба. Копійки зібрати. Ну, коли буде можливість, тоді будете перевидавати. Ну, наостанок хочеться почути від вас, все ж, які прогнози нас очікують. Ви вже сказали, що будемо чекати літа прохолодного, але трошки тепла нам таки доведеться побачити. Ну і так, може, ближче до дат, ось так розкажіть нам, ну, наприклад, там це серпень прохолодний, так, липень, яким буде червень. Це вже наостанок. Ну, ви розумієте, що от ще іюнь буде прохладний, іюль буде доволі теплий, ну, з дощами там і так далі, там перемінка, ну, їх немного буде. Август буде действительно уже с таким закатом, а в принципе в сентябре мы можем ждать морозу. Ничего себе. Тобто ось так ви вважаєте. Да, і це прогноз від Олександра Миронова. Ну що ж, будемо чекати. Я так думаю, якщо буде мороз, не дуже хотілося б у вересні вже мати морози, холодно. Ви знаєте, я от по цьому питанню для і фермерів, і для, считайте, дачников однозначно говорю, вы поймите, что то, что должно вродить на поле, но в этом году мы должны понимать, что 5 сентября закат. То есть то, что собрали, до 5 вересня потрібно все вже зібрати. Ну що ж, я так думаю, що прислухаються до вас, все ж прогнози ваші справджуються. Будемо сподіватися, що все буде добре, ми встигнемо до 5 вересня все зробити. Дякую, що прийшли, пане Олександре. Ну і справді хочеться, щоб побажати вам міцного здоров'я, щоб все було добре, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.